Близько 200 дітей учасників АТО поїдуть на оздоровлення до Угорщини цього року. Про гуманітарну допомогу сусідньої країни йшлося під час зустрічі керівництва краю з послом Угорщини в Україні. Делегати обговорили також необхідність створення угорського консульства у Тернополі та можливість запуску авіарейсів угорської компанії до обласного центру. Україна – одна з найважливіших економічних партнерів Угорщини. Втім, через складну ситуацію на Сході товарообіг між країнами за останні два роки скоротився більше ніж на 30%. Ще немає точних підсумків 2015 року, але вони можуть прогнозувати, що він складе близько 3 мільярдів доларів. Але вони дуже сподіваються, що в східній частині України нарешті настане мир і законні підстави в сфері економіки трошки покращаться в наступному році. Тернопільщина активно працює в напрямку і готова запропонувати свої послуги в напрямку реалізації спільних проєктів потенційним угорським інвесторам в сфері сільського господарства, переробної промисловості, спиртової галузі. Ми активно в цьому напрямку готові надалі продовжувати відновлювати наші відносини, які були десь частково втрачені в питаннях збуту спирту на ринках Угорщини. За останні 25 років інвестиції Угорщини в Україну склали 167 мільйонів євро. Зараз угорські фірми, які працюють в Україні, багато втратили через складну ситуацію. Та попри все, Угорщина активно підтримує нашу країну на політичному підґрунті. Втім, продовжує економічну співпрацю з Росією. Росія є дуже важливим економічним партнером для Угорщини. So why we in political sense we support Ukraine? Тобто в політичних питаннях ми підтримуємо Україну. At the same time, we should have a very good economic pragmatic relations with Russia as well. Але в той самий момент вони повинні мати дуже хороші економічні відносини і прагматичні економічні відносини з Росією. We haven't got enough energy supplies, minerals in Hungary. We import this from, first of all, from Russia. В Угорщині немає таких запасів копалин корисних і мінералів, саме тому вони імпортують їх, перш за все, з Росії. Вже два роки поспіль угорська сторона приймає поранених військовослужбовців на лікування і реабілітацію. Запрошує дітей із сімей із зони АТО на відпочинок. Лікування та реабілітацію вже пройшли 20 важкопоранених українських солдатів. 680 дітей військовослужбовців у минулому році відпочивали в Угорщині. І вже цього року лише з Тернопільщини обіцяють оздоровити 200 дітей. Хочу зазначити, що в минулому році в Угорщині було оздоровлено понад 40 дітей, учасників антитерористичної операції та родин загиблих героїв. І принагідно дякую почесному консулу Угорщини в Івано-Франківську, пану Василю Вишиванюку, який активно долучався до цього процесу оздоровлення наших дітей. І ми вже з ним намалювали плани про оздоровлення дітей в наступному році. Не оминули на зустрічі питання дешевих авіаперельотів. Керівництво краю пропонує найвигідніші умови угорському лоукостові «Візейр», аби лише запустити повітряні рейси в аеропорті Тернополя. Віддаємо аеропорт в оренду за 1 гривню. Посол пообіцяв лобіювати таку можливість, але й нагадав, що причина закриття бізнесу – політика української сторони, а саме заборона НБУ перевести в Угорщину валютну виручку. I will raise this question, of course, to the Wizz in Budapest. But you mentioned. Підніме це питання в Будапешті з компанією Wizz Air. Угорщина сьогодні зосереджена на тісному інвест-співробітництві з окремими областями України, зокрема з Тернопільщиною. У посольстві вже планують відкрити угорське консульство у Тернопільській області, але в свою чергу посол розраховує на зворотні дії української сторони, адже вже понад два роки в Угорщині немає призначеного посла України.